Вітаю, Львів, місцевий час 16 година 10 хвилин. Температура повітря 20 градусів за Цельсія. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях. До повної зупинки літака вимкнення світлового табло застегнути ремені та запрошення до виходу. Будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці. Перед виходом переконайтеся у тому, що ви не залишили своїх речей в літаку. Дякуємо за вибір авіакомпанії SkyUp Airlines. Маємо надію, що ви задоволені польотом. Та будемо раді знову вітати вас.